І до новин спорту. Свято бойових мистецтв. У Дніпрі пройшов власний чемпіонат зі змішаних єдиноборств. 160 учасників представляли 20 спортивних клубів із Дніпра, Кривого Рогу, Кам'янського, Марганця, Покрова і Першотравенська. У спортзалі стадіону Олімпійської резерви за медалі змагалися в кількох категоріях – діти, молодь та дорослі. За видовищними та безкомпромісними поєдинками гладіаторів спостерігав і наш В'ячеслав Куліш. Лунає гонг, і на ринг виходять бійці вагової категорії до 72 кілограмів. Триває обмін ударами, і бій переходить у партер. Тут перемогу з задушливим прийомом здобув 15-річний Сергій Лельчицький. Спортсмен розповідає, змішаними єдиноборствами він займається перший рік, а починав з тайського боксу. Вийшло звичайно, я навіть не хотів зробити удушаючий, а він просто не уронив мене, не кинув. І за це вийшло зробити удушаючий. Більша стойка, я базовий тайський боксер. Я в боротьбі не можу впиратися, це не моє. В іншому поєдинку судді достроково віддали перемогу 14-річному представнику дніпровського клубу Денису Лушпаєву. Спортсмен каже, його успіх – це правильно обрана стратегія. Моя сильна сторона – це партер. Я не хотів переводити його в стойку. Хотів працювати весь бой в партері, розбивати суперника, заробляти бали. А ось у кам'янчанина Віталія Скали двобій вийшов важкий. Боєць зізнається, у ваговій категорії до 61 кілограму виграв лише тому, що чітко виконав усі тренерські вказівки. Тренер говорив підказки перебивати в першому раунді, в боротьбу ні в якому випадку не лізти. Я виконав те, що він сказав. Спочатку проходити, ну спочатку працювати ручками, а якщо буде проходити, то вже в боротьбу. Запеклі бої зі змішаних єдиноборств ММА у Дніпрі проходили в кількох вікових категоріях – серед дітей, юнаків та дорослих. Попередні фінальні бої одночасно проходили на двох рингах. Судити такі змагання, кажуть фахівці, справа відповідальна. По судейству, значить, найскладніше в якому відношенні? Що треба, прежде всього, беречь здоров'я спортсменам молодих. Тому що ну, вони тільки починають свій путь, тому як би… Основной упор здесь. Ну и вообще, то есть как бы и 14-15, 16-17, 18+. То есть все-таки хотілося б, щоб спортсмени побіждали ну, чисто і без травм. На обласні змагання приїхали 160 бійців з 20 спортивних клубів Дніпропетровщини. Спортсмени подарували любителям бойових мистецтв багато позитивних емоцій і яскравих поєдинків. А тренери перевірили готовність своїх підопічних до важливих всеукраїнських і міжнародних стартів. У нас в Дніпропетровській області показують завжди стабільно високий результат на чемпіонатах України. Вот, і з чемпіонатів Європи, з чемпіонатів світу. Мы привозим медали. Поэтому будем надеяться, что в этом году мы сформируем еще более сильную, конкурентоспособную команду. Ці красені кубки, медалі і грамоти залишать приємні спогади в переможців турніру. Більшість з них вже в травні в складі юнацької і молодіжної збірних команд Дніпропетровщини поїдуть на чемпіонат України. Він пройде в Одесі. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».